Слава Україні! Чи є сьогодні на нашій планеті Земля святі люди? Без сумніву, скажете ви, і у кожного будуть свої приклади. В мене приклад лише один. І святіші люди на землі навіть за Папу Римського – це воїни Збройних сил України, це український народ. Не тому, що ми це придумали, тому що волею історії, волею Божою сьогодні саме українці є світовими лідерами і моралі, і найголовніше – дій. Сьогодні саме Україна показує світові, як треба боротися, і найголовніше, за що треба боротися. Тому рухатися вперед. Сьогодні дуже багато інформації про фронтові події, і можна по кожному напрямку розписати, що і як відбувається, звичайно, і це дуже важливо, зберігаючи інформаційну тишу. Не поспішаємо поперед батька в пекло, не поспішаємо поперед нашими військами, вони повідомлять про все вже офіційно. Але наші прапори з'являються на лівому березі, наші прапори повертаються в тимчасово окупований Крим. Немає за час після Другої світової війни задач такого рівня, які сьогодні виконують Збройні сили України. Жодна війна 20-го століття після Другої світової, звичайно, або інші події, вони, звичайно, могли бути за масштабами навіть більшими, ніж події в Україні. Хоча, ну, наскільки більшими? Центр Європи, 21 століття. Один народ, вірніше, нелюді пішли проти іншого народу, аби знищити його. Геноцид світового масштабу. І ми, українці, не просто відбиваємося, не просто підіймаємо лапки догори, аби вижити. Ми хочемо вижити, але тому, що хочемо перемогти. Не просто перемовини. Перемовини будуть на території Російської Федерації, коли Росія буде підписувати свою капітуляцію. А так буде. Але найголовніше, не забуваємо, що кожної хвилини ми платимо дуже високу ціну за все це. Так от, що стосується фронту, є просування на південному напрямку. Є важкі оборонні бої на сході нашої держави, на півночі, але і там є відбиття контратак ворога і є певні просування. І, власне, це зараз все, що хотів би сказати. Бо почав з найголовнішого. Ми знаємо, за що і за кого ми воюємо. І знаємо, що найсвятіші люди в світі сьогодні – це українці. Своїми помилками, своїми тарганами, з усім своїм, що є нашим. Але це наші хвороби, і вони виліковні. На відміну від росіян. Вони не виліковні. Але нам робити своє. Тримаємося, рухаємося далі. Максимально прошу вас підтримувати Збройні Сили України. Не просто дописами, а практичними діями. Є можливість задонатити. Є можливість фізичної роботи. Щось допомогти? Допомагайте. Варіантів дуже багато. Ні, неправильно. Він один. Допомогти і перемогти. Так воно і буде. Бажаю кожному з нас тихого, максимально тихого вечора, і нехай усім хлопцям буде 4-5-0. І посестрам, звичайно, теж. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!